29 червня Сергій одним із перших прибув на місце ранкових обстрілів. Армія Російської Федерації завдала ракетних ударів по житловому району міста. 29 червня приблизно о 6 ранку тривали вибухи. Десь о 6:25 годині ми виїхали на місце. По прибуттю на місце було встановлено, що будівля частково розрушена, а саме перший під'їзд. Пошуково-рятувальні роботи тоді тривали 4 доби. В перший день два працівники ДСНС у Миколаївській області отримали тяжкі поранення через сув бетонних конструкцій. Приступили до ліквідації наслідків, проведення аварійно-рятувальних та пошукових робіт. Також трапилось нещастя з одним з наших співробітників, який почув голос людей з-під завалів. Почали аварійно-рятувальні роботи, деблокування потерпілих з-під завалів, в результаті чого на одного співробітника теж потрапив під завали, та він був доставлений до лікарні швидкої медичної допомоги. На момент обстрілу у житловому будинку перебували сім'ї з дітьми, літні люди та тварини. Рятувальники мали розібрати бетонні конструкції верхніх поверхів, аби дістати з-під завалів тіла людей. Після розвідки, як поспілкувавшись з сусідами, було зрозуміло, що це житловий будинок, в якому досі живуть люди. Тобто майже всі квартири, ніхто звідси не виїжджав, повністю житловий будинок, майже всі люди, які тут проживають, знаходились в квартирах. По-перше, наше завдання було це знайти потерпілих та деблокувати їх з-під завалів. Звичайно, на місце ліквідації даної надзвичайної ситуації було залучено багато техніки та особового складу. Спочатку, коли ми сюди приїхали, поверхи як такого вже й не було. Тобто майже всі поверхи не обрушились на перший етаж. З-під завалів будівлі дістали тіла 8 людей, ще 6 отримали поранення. Роботи проводилися вдень і вночі, цілодобово. Вони були 4 дні. Ми шукали людей. Ось на цьому місці ми з-під уламків дістали жінку та винесли її на вулицю, передали експертам. Це було вже на другий день, наскільки я розумію. Так, це ми вже на другий день. Тут було 3 поверхи ще залишилось. Там було відомо, що ще знаходяться люди. Робота чоловіків тяжка та виснажлива. Кожного виїзду рятувальники ризикують власним життям та здоров'ям. Утім, розповідають, це їхня місія – рятувати людей. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.